Дональд Трамп заявив про вихід США із Паризької угоди про клімат. Рішення пояснив так. Ця угода для України невигідна, тож має намір розпочати переговори про нові, більш сприятливі для американської економіки умови співпраці. Я нагадаю, у 2015-му близько 200 країн схвалили документ, мета якого – скоротити викиди в атмосферу для зменшення парникового ефекту.